сам глас, вони пошли Духа Твого Святого з вишнім благословенням на цей стані гон. Священники скропили святою водою зелене поле, трибуни та приміщення євроарени. Розповідають, проводити освячення таких споруд доводиться нечасто. Звичайно, трибуни нам не часто приходиться освячатися, тому що євро не завжди у нас так відбувається. Але хочеться, щоб сьогоднішня молитва не прийшла даром і наша збірна України виступила гарно, щоб ми були всі задоволені. Богослужителі сподіваються, євроарена служитиме не лише для спортивних баталій. Тому зичу, щоб краса цього стадіону, його велич, його могутність заставляла нам думати і звершати свої погляди, яким є великий Господь. Хай Божі благословення будуть всім тим, які перебувають на цьому стадіоні. Я переконаний, що ця арена, як одна з найкращих в Європі, буде давати можливість нашим футболістам тільки перемагати. І щоб львів'яни отримали дуже велике задоволення і радість від перегляду всіх футбольних матч і всіх дійсно на цьому стадіоні. Тим часом навколо стадіону кипить робота. Завершують те, що не встигли до офіційного відкриття арени Львів. Вже монтують пропускні пункти, яких не було під час відкриття стадіону. Сюдою на арену будуть йти вболівальники. Ось добудовують пропускний пункт. Тут вболівальників перевірятимуть. Будівельники працюють у посиленому режимі. До завтра, до вечора. І як відчуваєтесь, в силах чи впоратись? Ну, я думаю, що впоремося. А на висоті доводять до ладу фасад євроарени. Обрізаємо листи, підганяємо фасад, щоб він мав гарний і респектабельний вигляд. А який це має бути вигляд? Що це буде? Ну, це буде таке, плюс світової ілюмінації ще буде. Ну, але пізніше трошки. І, звичайно ж, серце стадіону – поле. Вже зробили першу розмітку. У неділю косили траву вздовж поля, а у вівторок перед грою ще раз пройдуться газонокосаркою, але у іншому напрямку – поперек. Бо вимоги УЄФА такі є, що боковим арбітрам, ну, суддям краще видно там офсайди, коли прямі лінії. Не можна ніякою другою формою стригти, там ні колами, ні півколами, там не можна. А до вівторка вже мають встановити і ось ці ворота. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов, головні новини Львова.